Браво, браво, Світлана. Ну, а тут справа із центра корту атакує невідпорно. Ну, а що виробляє Кузнєцова, а? І це лише... Отак, і дві подвійних видає Саманта Стосур. Прекрасно рухається. Я вже звертав вчора поєдинку. Аут. Хороша атака справа. Ай, молодець, Світлана. Прекрасно зараз оцінила ситуацію. Знову. Міг би бути зараз у Кузнєцової. Проти Анни Івановича дуже важко складався. Для Саманти вона програвала 0-3. Все це надолужило дуже вчасно і врешті перемогла. Стосур знову поступається. 0-30 на свою подачу. Різко забиває, справа прекрасно просто Кузнєцова і... Кузнєцова. І знову у виконанні цього поєдинку вони дуже схожі. А от ще одна подача, і тепер вже бачите, не в дев'ятку, не в перехсету. По лінії читала, що хотів прямо, знаєте, під руки Скалатова втілює свій задум на 100%, то шансів врятувати ситуацію дуже небагато. Ну, хороша подача, виручає знову Стосур. Пішла перша подача Константа. Фініш сезону росіянка на домашніх кортах. То величезне значення для неї має перемога на цьому турнірі. Зворотній крос прекрасний задній лінії зараз виконує Саманта Стосур. Позакінчити росіянка. Ну, поки що з цим невеличка проблема у четвертому геймі першого сету проти Саманти Стосур. 15-40. Аут! Ух, перестаралися зараз. Аплодисменти, зриває. Ну, починає все більш агресивно грати сам. Ой, здорово зараз ліва. Іду, вже, в принципі, Кузнєцова повинна... Хороший удар.
Молодець. Здорово зараз грає. Не хвалюся, на стандартні, дуже гострі рішення і за найменшої нагоди спроба приймати на виліт. От з другої подачі вдалося це зробити. Зараз обмін на задній. Ух ти, ох Кузнєцова, ох Кузнєцова, ох мислення на корті яке. Нестачевський з К'явони. В третьому сеті дівчата завершили протистояння за рахунку 14-16. Перемогла з К'явони і матч тривав 4 години і 44 хвилини. Ух ти, ну це зараз несподівано навіть для мене. В будь-якому випадку ще гратимуть другий сет дівчата, якщо пристріляються зараз наприкінці першої партії. Ну тут все було в руках. От хороша подача, запорука. Подальшої ініціативи і ви бачите. Знову прекрасно грає з точки зору довжини. Ну от зараз приблизно те, що потрібно робити, робить Світлана Кузнєцова. Так, протихід. Дуже грамотно зараз. 140 грамотно. Слизько поки що. Що у Саманти, що у Світлани. І та роблять невимушені помилки. Визначити характер боротьби важкувато. Браво, ой, як красиво, замучила просто зараз Кузнєцова. Ой, як класно зараз Саманта поклала. А зараз просто не вгадує. Австралійка повинна доводити цей поєдинок до перемоги. Але теніс, особливо жіночий, це від спорту абсолютно непередбачений. Точніше, дуже часто непередбачений. Давайте дивитися, давайте вболівати передусім за... Потужна атака справа зараз була у Саманти Стоса. Ейс. Знаєте, це перший ейс у Кузнєцової. 30-40. Ну що ж, все ще не те, все ще не та гострота. Ситуацію і от три подвійних в одному геймі видає. І вже 1-3 поступається. Ну от зараз хороший обмін.
змушує помалу. І на останнє лише трішки розізлили. І, ну, це на користь піде. Інтерзі, безумовно, якщо так, якщо відчуття мене не підводять. Зараз ще, правда, відкидається просто на хавкорт. І... Жодних шансів. Жодних. Видно було, ви знаєте, видно було, що повинна була виконувати сама. Ну, зробила цього Кузнєцова, зробила сама Стосу. Зараз проти Хіль згадує. Здорово, приймали зараз. Буквально. З місця фактично, крос. Хороша подача. Стосу. Аут і подвійна. От вам і жіночий теніс, так? Да? Перша спроба у Кузнєцової. Ну, занадто самонадійно, чесно кажучи, Саманта Стосу зараз відкинула. Ну, а тепер по 30. Ейс! І вона могла себе трішки відпустити психологічно. І це також хороший аргумент. Подальше боротьбі. Ну, прекрасний прийом демонструє Світлана по 15. Ну чому так? Ну чому ж так треба приймати? Ну, не знаю, іноді, знаєте, мені здається, що із дуже і дуже складної ситуації Світлана Кузнєцова, вона виграла вже 3 гейми поспіль. Хороший навіть удар тепер після. Це вже траплялося із Кузнєцовою і... І це щось незрозуміло. Чесно кажучи, я сів і розвів руками. Що зараз зробила Кузнєцова? Чому вона зіграла не в центр, а спробувала по лінії? Навіщо? Це на матчболі. Ну що ж, така вона, Світлана Кузнєцова. Емоційна дівчина. І нестандартна. І вдруге поспіль, констатуємо факт, що вдруге поспіль незабаром на вас очікує. Подивимося статистику. Подвійних по 7, ейсів 6 у 140, вінерсів на 4.